Телевізійний форум «Відкрий Україну» – найбільший за кількістю тематичних конкурсів професійного змагання телевиробників України, спрямований на розвиток телебачення та громадянського суспільства в Україні. Учасниками і партнерами телефоруму з 2005 року стали понад 280 вітчизняних і зарубіжних організацій медіагалузі. Офіційний європейський партнер телефоруму «Відкрий Україну» цього року – медіахолдинг «Deutsche Welle». До конкурсної програми 6-го телефоруму «Відкрий Україну» було включено 29 конкурсів і номінацій, заснованих Оргкомітетом та почесними партнерами. Учасниками конкурсної програми стали 148 робіт 53 конкурсантів. Урочиста церемонія нагородження переможців і призерів конкурсної програми 6-го телевізійного форуму «Відкрий Україну» відбулась наприкінці листопада у Києві. Стати срібним призером такого конкурсу поважно і престижно. І поки на вулиці заметіль, а про літній відпочинок лише мрієте, запрошуємо вас у подорож Дністровським каньйоном. Неділя, 23 грудня, 17:30.